Процес волевиявлення на дільниці 210-425 в Рахові проходить спокійно. Станом на 11-ту годину своїм правом голосу скористалося близько 10% виборців. Найбільший потік громадян очікують вже після 2-ї години, опісля церковних богослужінь. Люди більше неділя відпочивають, ну зараз стануть і буде більше. Але як на цю дільницю, то досить багато порівняно з іншими. У 10-й годині вже була явка 100 людей. Основна маса виборців на дільниці – громадяни середнього і пенсійного віку. Низьку явку молоді пов'язують з періодом відпусток і роботою. Відпочиває після суботи. Ну, так наразі старші. Пов'язано з літом і з виїздом на роботи, з відпустками. Пенсіонери ж своїм правом скористалися. Це наше життя, наш вибір, щоб вони подбали про нас, людей. Про нас, людей, щоб життя наше покращилося. Дійсно, щоб звернулися з-за кордону всі наші заробітчани, бо ідеш по вулиці, самі жінки, чоловіків немає. І їм там теж нелегко заробляється кусок хліба. Я постійно голосую. Я хочу, щоб діти жили щасливо і щоб було мир на Україні. Були виборці, що голосували не за місцем реєстрації. Ті особи, які планували змінити місце голосування, ми їх туди направляли, вони отримали таке відкріплення і йшли голосувати, де планували. Загалом члени виборчої комісії впевнені, що сьогодні явка буде не нижчою, ніж 50%.